також обожнюєте ласувати смачною кавою з красивими візерунками у кав'ярнях і витрачаєте на це купу грошей? А я знаєте, що вирішила? Нехай професійні майстри з кави, бариста, приходять до мене у гості на кухню, все буде добре, і вчать нас готувати різні кавові напої. Кожного вівторка будемо таке робити, і сьогодні в мене вперше у гостях бариста Ніна Клименко. Зустрічайте! Сьогодні з допомогою моїх секретів я покажу, як можна правильно приготувати макачино вдома. У мене такі умови до усіх бариста, які прийдуть до мене у гості. А у домашніх умовах приготувати напої, як у кав'ярні, красиві, смачні, а ще й без спеціальних пристроїв. Я буду готувати разом з тобою. Ти будеш мене вчити, якщо я зможу, то і ви зможете, звичайно. Нам потрібно приготувати гарячий шоколад. Засипаємо наш шоколад. Подрібнити шоколад до стану крихти нам допоможе спеціальна насадка у нашій кухонній машині. Швидко і без зусиль з нашого боку. Дуже зручно, як на мене. Це якщо немає такого пристрою, то можна на терку надрібну, так? Так, звісно. Аромат шоколаду. Звичайно ж, макачино більш калорійний, ніж інші кавові напої, але такий смачний. На самом деле макачино приготовить очень просто, и я это могу сделать, даже не глядя. Мы пересыпаем шоколад в миску. Угу. Нам нужно нагреть молоко. До речі, сенсорна панель максимально зручно у користанні. Кілька дотиків увімкнула і налаштувала потрібний режим. Нужно 70 мл, щоб розтопити шоколад на одну порцію. А ми дві робимо, тобто 140. 140. Є гості, з якими не хочеться розлучатися. Є страви, якими хочеться насолоджуватися. Посиденьки з друзями – це прекрасний спосіб поєднати і те, і інше. Поки розумна техніка турбується про частування, ми насолоджуємося теплим спілкуванням. До якої температури приблизно нагрівати молоко? Достатньо буде 50-60 градусів. Як же ви знаєте, коли молоко достигає потрібної нам температури? Ну, справді. У нього з'являється такий сладковатий запах. Ну, запах не кипячення і молочних продуктів, а іменно сладкий, приємний і молочний аромат. Воно розкривається, не мов би. Так, це цікаві подробиці про те, як дізнатися температуру. Дивись, вже парує, є аромат легкий. Тепер нам потрібно розмішати до однородної смісі. Ми якби розтираємо шоколад до однородної маси. Угу, і це легко виходить. Достатньо знати такі маленькі секретики. Один маленький секрет. Перед тим, як наливати шоколад в стакан, нам потрібно його хорошенько прогріти кип'ятком. 10 секунд буде достатньо. Ми підготували заздалегідь. Це потрібно для того, щоб поки ми будемо готувати слої, щоб він не остив. Так будемо так робити. І ти, і я будемо формувати. Тільки ти казала, що можеш це з закритими очима робити. Так я, мені здається, хочу тобі такий іспит влаштувати. Ти не проти? А давай. Дивись. Хоп, потім. Хоп, і все. І ти нічого не бачиш, що відбувається у склянці. Склянка тепла, ми готові. Не зовсім. Ще нам потрібно протереть бумажним полотенцем, щоб не осталось капель. Це помішає зробити наші слої ровними. Тепер ми шоколад наливаємо тонкою стройкою в наш бокал. Держимо достатньо ємкость шоколадом високо, щоб не запачкати стінки бокала. Так, давай. Одразу височенько піднімаю. І усе це виливаю. Є. А, нам же ще треба збити молоко. Для одної порції нам потрібно буде 150 мл молока. Так як ми будемо готувати дві, то 300 мл. В кофейнях молочну піну готують при помощі спеціального прибору стімера. Але ми зробимо вдома при помощі звичайного вінчика. Наливаємо кількість молока для однієї порції, так? Опускаем венчик молоком и начинаем его прокручивать между ладошками. 30 секунд будет достаточно. Пена со временем начнет опадать, поэтому очень долго взбивать тоже не стоит. Зрозуміло. 30 секунд сказано, зроблено. Если у вас образовались большие пузыри, ось вони, величенькі, вы можете немножко пристукнуть об стол. О! И эти пузыри пропадут. Аж бачу, как вони лопаются. Все ідеально. Опускаем нож, не касаясь шоколада, под небольшим наклоном. И по лезвию начинаем понемногу наливать молоко. И пина. Вот. Да, можно помочь ложкой. Ура! Ура! Вышло! Да, а теперь очередь эспрессо. Его секрет – его крепости и густоте. Берем кофе одну чайную ложку. По вкусу добавляем сахар.
Я возьму тоже одну чайную ложку. А мне не треба цукру. Дома можемо самі контролювати солодкість цього напою. І нам понадобиться 30 мл кипятка. Це приблизно где-то 3 столові ложки. І я перемішую. Сейчас я покажу, как сделать лопасти в трубочке для того, чтобы взбить кофе в густую пену. Вставляем трубочку лопастями в кофе и прокручиваем между ладошками. Кавовая пенка. После минуты интенсивного взбивания у нас будет густая и плотная пена. Вона як бисквіт. Правда, дивіться. Теперь накладываем ложкой нашу пену на наш макачино. Кофейная пена интегрируется с молочной пеной, и получается красивый слой. Не просто красивый, а дивовижний. Зараз мы подивимося, чи вийшли прошарки у Ніни. Відкривай. Браво! Куштуємо, звичайно, після того, як я нагадаю рецепт. Для приготування мокачино знадобиться чорний шоколад, молоко, гарячу воду, розчинну каву, подрібніть шоколад до стану крихти, залити гарячим молоком та розмішайте. Гарячий шоколад з молоком залити у склянку. Це буде перший прошарок нашого напою. Молоко нагрійте, збити його вінчиком, по лезу ножа влийте у склянку. Залити розчинну каву гарячою водою і збити у піну. Викладіть піну на молочну пінку у склянці. Нарешті настав момент, коли ми переконалися. Майстер, навіть не дивлячись, може приготувати такий напій вдома, без спеціальних пристроїв, і я змогла. Ага, а значить і ви зможете. Це ідеально. Слухайте, обов'язково приготуйте. Це справжня насолода. Приходять до вас гості, а ви їм таку смакоту готуєте. Звичайно ж, вони скажуть, яка господиня чудова. І я тобі таке кажу, ти просто прекрасна майстриня. Спасибо, дякую надіжда. Тобі дуже. І не пропустіть наступного вівторка. Знов готуємо каву на кухні, все буде добре.